Туреччина розпочала військову спецоперацію в Сирії проти курдів. Анкара ввела війська до сирійського міста Афрін та завдала авіаудару по сирійській військовій базі в північній провінції Алеппо, поблизу кордону. Внаслідок цього загинуло 11 осіб. Також повідомляється, що жителів прикордонних регіонів Туреччини попередили про плани уряду. Ще в травні Реджеп Ердоган заявляв, що Збройні сили почнуть нову операцію в Сирії. Її мета – завершити створення 30-кілометрової зони безпеки вздовж турецько-сирійського кордону.